Пройди всі шляхи, ти найдорожче збережи, і ми, здійснивши мрії, переможемо. До мрії нам один лиш крок, і нового життя ковток, щасливою великою родиною. Дим їх трішки не то, що усміряє, а так інстинктивно у них, ну, і так, скільки вони живуть досить довго на землі. Знаєте скільки? Ну, десь приблизно рік і все наче. Ні, ну взагалі бджоли існують на планеті Земля. У кого які думки будуть? Давайте вгадаємо. Та довго. Тисячі років, мільйони років, може, десятки мільярд. Тисяч. Десятки тисяч. Ні, занадто мало. Мільярди. Дуже багато. Мільярди? Ні, ну не мільярди, бо мільйони точно. 100 мільйонів років за останніми даними. Раніше думали, трішки вони менше живуть, але знайшли на острові Бірма бджолу в куску янтаря. Відповідає, що з'являлися рослини, ну квітучі, які вже відповідно розмножувалися перехресним запиленням. Ну, логічно, да? Квіти, бджоли і так далі. Тому живуть давно, жили в лісах і... Коли пожежа в лісі, дим, інстинктивно треба взяти якийсь запас меду. Хтось бере документи, да, ну, а бджоли, щоб на дорогу пального, куди улетіти. І от ми сьогодні їх димом димимо, вони зразу стараються сховатися в вулик, не висовуватись, щоб нам не заважати. Але зловживати димом не потрібно, бо вони потім стають ще більш агресивнішими. Тобто це не 100% там заспокоєння бджіл. Так допомагає в роботі. Так, сітки втягнули всі? Так. Позаду можна стояти. Так, ну, вулики бувають різних конструкцій, да? Одна із таких. Ось бачите, зараз пасічник бачить, що їм недостатньо меду на зиму. І він їх підгодовує цукровим сиропом. Ставляться от такі годівнички. Туди наливається цукровий сироп. Якось би нам десь поставити, щоб не можна собі. Ні, ви чуть-чуть в сторону станьте. Туди можете ще там. Спокойно. Так. Ну, майже. Є серед вас такі, що перший раз бачать, що таке, да, вулик робить? Є. От бачите, вони... Живуть на таких стільниках, які відбудовують. Це мед запечатаний в них. Цього меду на зиму їм, звичайно, що потрібно 2/3, щоб було на ранці. Його тут недостатньо, через те і дають їм корм. Зараз ми спробуємо, що вам показати. Це всі робочі бджоли, бачите, ось вони собі тут ходять, роблять мед і так далі. Я вам покажу, де народжуються бджоли, да? Як виглядає той розпліт. Це ось мед. Мед – така штука, яка робиться з чого? З пилку. З квітів. Добре. Ваша тема квіти, так? Я от не зрозумів вже скільки років, не можу зрозуміти одного. Чому на запитання, з чого бджоли роблять мед, мені кажуть з пилку. За те, що вони зібрають пилок? Що? Такий стереотип. Саме перше предположення. Стереотип. Зараз я вам... Спробую показати, просто щоб ви зрозуміли, де, що робиться з пилку. Прикольно, так? Ну, це просто рамка з медом. Можете спробувати, скільки вона важить? Тяжела? Тримай. Ми зараз ні. 3 кілограми? Ну так, да, важкенька. Бачите? 4? Тут декілька кілограмів точно є. Ну, кілограм 3 тут є, з рамкою. Добре, мені ставити назад, чи ви заберете? Супер. Бджоли приклеюють їх, через те в мене в руках оця штука, яка називається стамеска. Отже, бджоли роблять мед із нектару. Чули, що таке нектар? Квіти виділяють таку солодку речовину. Вона ріденька. От приносять спочатку ось так. Потім бджоли лишню вологу видаляють. І коли вони розуміють, що вже вологі в меду мало,
вони його закривають ось такими восковими кришечками, бачите? І це вже закритий мед. І такий мед може зберігатися так, як консервація в нас, да? Герметично, там, саме десь ось тут вони вже мають бути. О, а тут набагато більше. Да, ну тут теж нічого цікавого нема. Але тут на вигляд більше запечатано. Ось, до речі, те, що я хотів вам показати. Ось пилок на ніжках бджіл. Бачите, сквіт? Угу. Ну як же з цього пилку може получитися мед? Да? От для мене вдвічі довше, ніж звичайний бджіл. Просто якби була зона розплоду, там би, я думав, там її шукати, а так сіра. Ви які агресивні. Да, тому ж правильно потрібно плавно витягувати, плавно, без різких таких без рухів. Хто хоче далі? Давайте. На рамках є ось такий мед, запечатаний кришечками, значить він вже готовий, дозрілий, і можна влітку його брати, відкачувати. І... Ми вам хочемо подякувати за те, що ми вам відкрили таємниці цей майстер-клас. Я давно мріяла про це, і мені дуже приємно, що наші студенти-першокурсники починають свій навчальний рік на природі і в серці нашого університету. Ми дуже вдячні вам за те, що ви нам сьогодні показали. Це безцінно. Надзвичайно приємно завжди розповідати про бджіл, все, що з ними зв'язано, і насамперед студентам, яких професія будівництво, архітектура, те, що ми можемо запозичити бджіл, які вони ідеальні архітектори. Тому такі знання найкращий також. Приклад, так, бездоганні. Так. Дякуємо вам, бажаємо успіхів всім, запрошуємо так? На пасіку з вашого дозволу. Будь ласка, приходьте. Дякуємо. Так, тримайте ви.